Життєвий шлях, особистий досвід, призначення на посаду та команду, з якою досягають результатів. Про стоденну роботу звітував очільник Закарпатської ОДА. Каже, не міг не скористатися шансом зробити щось на благо краян, підбиття підсумки під час децентралізаційних процесів. І зараз у краї 64 громади. Передано у їх власність 2020 об'єктів та понад 25,5 тисяч гектарів земель. Процес цей був дуже непростим. На жаль, нам доводилося і доводиться дотепер отримувати багато скарг від територіальних громад щодо затягування процесу передачі земель, щодо передачі тільки частково масивів. Є кримінальне провадження щодо деяких випадків в цих процесах, але, на щастя, цих проваджень дуже мало. Головне те, що за кожним кримінальним провадженням стоїть несправедливість відносно людей, відносно громад. Розповів Анатолій Полосков про велике будівництво. Це 8 приймальних відділень у опорних лікарнях краю, 52 амбулаторії, 178 авто для сільських амбулаторій. Закуплено і встановлено медобладнання. Ще 9 об'єктів профінансують з ДФРР у 2021 році. Зупинилися і на ковідній темі. Наразі завдання – зберегти жовту зону якомога довше. Окремо подякував всім медпрацівникам, що рятують закарпатців, та закликав вакцинуватися. Замість 1885 ліжок у нас є 2550 в наших лікарнях по області. І що дуже головне і принципово, замість 803 ліжок з киснем у нас є 2057. А дивитися в процентному співвідношенні – це 81%. 7040 доз коронавака завезено в Закарпаття. І ці 7040 доз будуть одразу поділені на два етапи щеплення. Сміттєвій темі теж приділили увагу. Одне із завдань – подолати несанкціоновані сміттєзвалища. Їх вже виявлено 45, з них 18 ліквідовано, 11 у процесі. Крім того, це і затори на річках, питання від сусідньої Угорщини, тому культура поводження зі сміттям також на часі. Щодо дорожньої інфраструктури, на 2021 рік понад 322 мільйони гривень на місцеві дороги передбачено, вже розпочато на 16 об'єктах ремонти. 2,5 мільярди вже виділено, а до кінця року буде і всі 5 на дороги державного значення. На 5 об'єктах вже стартували роботи. На часі відновлення авіа та залізничного сполучення. Запускаємо з червня наш літак. Це сигнал для того, про те, що старий аеропорт буде працювати. А ще, ви ж всі чудово знаєте, що ми підходимо до того і працюємо над тим, щоб у нас був новий аеропорт. Підходимо до того, щоб остаточно вибрати ділянку і почати проєктування. Загальний обсяг фінансування на те, щоб запустити наш старий аеропорт в Ужгороді, біля 120 мільйонів гривень. І завдяки принциповій позиції президента, що аеропорт в Ужгороді має працювати. Ця робота ведеться завдяки тому, що народні депутати від Закарпаття також чітко розуміють цю ситуацію і долучилися також дуже активно, що ось ці 8,5 сантиметрів – це різниця між там, радянською колією і європейською колією, що ми зможемо це подолати і побудувати від Чопа до Ужгорода європейську колію. Це дуже крутий інфраструктурний проєкт, 5 мільйонів гривень виділено. Говорили й про наповнення бюджету, один з напрямків протидії незаконному обігу та торгівлі під акцизними товарами. Анатолій Полосков запевнив, ми не будемо миритися з незаконним бізнесом. І на завершення окреслив перспективи – охорона здоров'я, освіта, регіональний розвиток, туризм, велике будівництво, прикордонна інфраструктура, молодіжний центр. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».